Страшно, быстрее будет. Починаємо нашу роботу, так? Ще пару хвилин зареєструємося. Давайте ще 2 хвилини і починаємо. Сьогодні неділя, через п'ятий вечір. Нормальні люди вже там купюру видня на ній. Намагаємося бути в одному. На одному можна. Можна відстрілювати. Так, гості, будь ласка, присідайте, хто, якщо у вас є, присідайте. Ні, просто йдете регістрацію. This is my election. I have some authority. Reason to be here. Okay, we have to wait a second. Шановні колеги, я хочу сказати, що поки реєструються, до нас завітали двоє гостей. Це пані Яна Лісовська, це представниця діаспори. Ну і хочу сказати, що у нас ще Кащич Київ, теж з Європи, Райдер Руді, це колишній комісар Ради Європи. Дуже просто привітати. Якщо не забереш, будь ласка, писайте. І поки йде реєстрація, я просив би трошки поміняти наш порядок денний. І дати слово пані Яні і пані Руді. Словами допомоги звернення до нас, а потім ми продовжуємо нашу роботу по порядку денному. Нема заперечень члени громадської ради. Ні, немає. Я також хочу всіх просити, шановні колеги, поки ми не почали, я хочу нагадати, що громадська рада Майдану це є площадка, де всі один одного поважають, де ми намагаємося координувати свої дії. Ніхто нікого тут не, так то мовити, не згадує злим таким словом, в тому числі і політичні партії, які існують в Україні. Мовно? Тобто ми всі коректно один до одного ставимося, поважаємо і працюємо разом. Домовилися? Домовилися. Будь ласка, ну тоді я думаю, якщо можна, давайте ми... Ви нам забезпечите переклад, якщо будь ласка, всі зрозумійте звернення до нас. Thank you very much. To have the chance to be here with you tonight. I'm not the first time in Ukraine. I'm coming here for almost 10 years to Ukraine, so I followed different steps of the democratic development on different levels with politicians and in official and private functions. Отож, пан Райнер, передусім хотів дуже подякувати за запрошення на сьогоднішню зустріч
І він як почав свою розповідь з того, що це не його перший візит в Україну. Протягом 10 років він від часу відвідує Україну і мав можливість спостерігати за розвитком, передусім демократичних змін в Україні та розвитком громадянського суспільства в нашій країні. First, I have to shortly say, I speak in private function, not officially. I'm from the Council of the European Union in Brussels. I'm at the moment in invalidity because of some eye problem, but I have worked long time in civil crisis management. Пан Райнер працював в Раді Європи в вирішенні цивільних проблем, але наразі він тут в Україні присутній більше як приватна особа, він не репрезентує свою інституцію, в якій він працював. So it's not Rada Europa, it's Rada Europejski Союз. Rada Europa – це Страсбург. So, це два різних органи. So, it's basically the institution of the ministers, where we are assistant to the ministers to make decisions. Decide on legal matters that the commission is submitting to us. Це, до речі, орган Євросоюзу, мета якого, власне, готувати аналізи та поради для міністрів. Okay, what can I say? I was here in the function for the Ukrainian World Congress, although I'm not Ukrainian from any blood origin, I'm Austrian-German, two nationalities. I came here for the second time for the elections last year and now it's 2-3. Отож, як пан Райнер опинився в Україні? На запрошення Світового конгресу українців, хоча він не є українцем, він не має жодного кровного споріднення з нашою країною, він є австро-німцем, але брав участь в якості міжнародного спостерігача на виборах минулого року та на цьогорічних переборах. The only Ukrainian link is my daughter. She is 7.5. She lives here and goes to school. So my interest is also for the young generation of Ukrainians that they have a chance to develop all their potential and to do this in a democratic way and in aligning fundamental rights for each human being. Але донька пана Райнера проживає в Україні 7,5 років, вона вже ходить до школи і через те, власне, в нього такий сентиментальний зв'язок до того, що відбувається в країні, та до змін в країні. Тобто він хотів би, щоб Україна розвивалася в демократичному напрямку. Therefore, I think you have to see this effort that you are doing in a mid perspective, not only short term, that you do this for other generations, and of course, step by step, we will develop more grassroots democracy. Grassroots democracy has come in our countries also slowly after the Second World War. It was the 68 generation. There was in Germany, for example, the Basisdemokratie, the basis democracy. So to develop civil society institutions.